Відкритий чемпіонат міста з ушу в розділі саньда відбувся у Івано-Франківську. Це повноконтрактний підвид китайського бойового мистецтва. Бійцям дозволені удари руками, ногами, колінами та ліктями, включно із китками і утриманням в партері. Зважаючи на велику кількість техніки, цей вид спорту у місті досить популярний. 12-річний Андрій Хмельовський прийшов до секції саме через ефективність бойового мистецтва. Коли я пробував займатися тхвендо, займався футболом, а тут більше конкуренції. Тут цікавіше, тут можна навчити всього хоч. В партнері це найбільш краще. У мене добра техніка ногами. Руками я теж добре володію. В турнірі взяли участь близько 40 учасників. Окрім місцевих, були гості із Калуша і Тлумача. Судді оцінювали кожен проведений прийом. Все рахуються удари, бали. Удари ногою в корпус і в голову – 1 бал, удари ногою – 2 бали. Бросок, коли противник, противник на землі, спортсмен на ногах – 2 бали. Коли двоє впали, хто зверху, якби хто виконав кидок, той отримує бал. Також бал йде за утримання. Якщо він кинув 15 секунд бою на землі, якщо він утримує, то 5 секунд утримання, йде ще 1 бал. Переможці змагань отримали право представляти Івано-Франківськ на всеукраїнському турнірі. До речі, на такому рівні місцеві ушуїсти вже виступали і досить вдало. Саньда для мене це, я починав, наприклад, з карате. Це для мене щось похоже, як карате, лише то, що тут з кітками, з усім. І навчився трошки боротьби, техніку трошки підточив більше. Кубок України з ушу саньда відбудеться у грудні, а йому передуватиме міжнародний турнір у Ялті.